Як стати крутим блогером, тіктокером та так, щоб вам довіряли, слухали вас із задоволенням, читали та дивилися. Отож, до нашої студії ми запросили гостя з Києва. Це Роман Грицько, блогер, тіктокер, ну, мабуть, найвідоміший в Україні. І подеколи ми чуємо, що навіть в Європі. Тому що у вас дуже багато підписників, у вас є курси, куди люди хочуть приєднатися, де хочуть повчитися. Отож, раді вас бачити. Вітаємо. Доброго дня, дякую. І добре, що приїхали, так? Я так чула, що доїхали нормально. Розкажіть трошки про вашу діяльність, про те, як вдалося вам завоювати таку кількість прихильників. Одразу? Чи не одразу? Ні, не одразу. Це було поступово. Я в TikTok увійшов у 2019 році. Це ще було насправді дивно, коли в компанії з тобою сиділо там 10 твоїх друзів, 9 не розуміли, про що ти взагалі говориш, а один говорив, ну що ти смішний, в мене діти знімають в тіктоці, на що тобі, підприємцю, успішному, все було класно, все було добре. Я в тікток повірив, тому що у нас були проекти, зв'язані з Китаєм, і мені з Китаю наші партнери позвонили, сказали, Ром, бери TikTok, це мережа, за якою майбутнє, розвивайся там, ми знаємо, що ти хочеш просувати там свій особистий бренд, бренд компанії. І насправді дуже цікава історія, я привіз в офіс ідею, що ми кожних 30 хвилин в день знімаємо в компанії TikTok. Хтось розважається, граючи пінг-понг, хтось розважаючи, там, грається, щоб розвіяти голову, бавиться собі там на якихось приставках. Ми з командами 30 хвилин в день знімали TikTok, і насправді з того все і почалось. Потім ми почали підбирати знання з Америки, бо там вже швидше та індустрія розвивалась. Безпосередньо з Китаю наші партнери нам присилали якісь інсайти, як краще зробити так, якісь лайфхаки, як розвиватись в тому чи іншому напрямку. І все вийшло. Вже осінню 2019 року в мене був рекорд по переглядам на одному відеоролику в Україні 24 мільйони. 24 мільйони. І тоді я зрозумів, я відчув, коли тебе впізнають на вулиці, тебе впізнають в торгових центрах. Вже блогери, але які представлені в других мережах, таких як YouTube і Instagram, на якихось тусовках вже на тебе звертають увагу. А саме круте, знаєте, коли ви відкриваєте телефон, а він на тебе підписаний. Тобто він на тебе підписаний, і там ти ж цей хлопець з того відеоролика, а ми не знали, звідки ти оказується, з Києва, з України. І на сьогоднішній день в мене буквально от менше року назад так само був рекорд вже в СНГ на одному відео 113 мільйонів. Це був для нас величезний фурор, емоції не можу вам передати, тому що саме важливе, TikTok не бере коштів за просування. Тобто це все насправді безкоштовний органічний трафік, все, що TikTok від тебе вимагає, це твій креатив, твій талант. І ну, ви дуже маєте такий хист, так? До креативу, до таланту, до якихось ідей, можливо. Чим, як ви думаєте, ви захопили? Чим найбільше сподобалося? Дивіться, напевно, ви праві, все-таки креативу, трошки таланту. Я в студентські роки грав в західноукраїнській лізі КВН 2 роки. Потім життя, я думаю, як в більшості людей, трошки розвернулося в іншу сторону. Я взагалі пішов по другій стезі, але от в 33 роки, мені зараз 36, в 33 роки я зрозумів, що я хочу медійності. Я не знаю чому, я зрозумів, що я деякі соцмережі вже втратив, я колись не повірив в Інстаграм, колись не повірив в Ютуб, коли вони розвивались. І от буквально 3 роки назад вже туди зайти було важче. Та? Тобто вже є свої... А як треба, з нуля заходити? От ви кажете, зайти треба. Тобто він давно ж розвивався, але ви зайшли якось? Ну, він насправді він в Україні якраз і появився в 19-му році, в кінці 18-му, в 19-му. Тобто там така трошки довга історія, він з мюзиклі переходив в TikTok в тому вигляді, в якому він є зараз. І я з того часу представляюсь на будь-якому виступі. Привіт, мене звати Роман, мені 36 років, я знімаю TikTok. Звучить як в анонімних клубах, але воно дійсно так. Чому я так представляюсь? Тому що я тим самим закриваю перше заперечення, так? Що в TikTok-і одні діти, в TikTok-і одні танці, пісні, там, якісь деградуючі контент і так далі. Ні, насправді, якщо трошки заглибитися в цифри, 60% аудиторії TikTok-у сьогодні старше 25 років. Тому для експертів ми зараз зустрічаємо дуже багато викладачів, як інститутів, так і шкіл. Тобто люди вже ближче з молоді. Заходять туди з наукової точки зору, так? Ну, насправді, тобто хочуть так. Щось іще додати, так? А, ну, ви справді обізнаний в багатьох, я так
так вже розумію, що таких речах, і, можливо, ви мали щось, що можна було додати до тіктоку. Тобто, якраз цим і виграли. Тобто, не лише якийсь контент, який, можливо, був розважальним, можливо, ви щось ще додавали такого. Чи ні? Насправді, якраз я ні. Ми взяли більше такий нахил розважальний. От ще хочу додати до попереднього запитання. Михайло Михайлович Поплавський, так, буквально два тижні назад відкрив факультет тіктоку в себе в університеті, тобто офіційно відкриття факультету. Як до цього ставитись? У мене було дуже багато коментарів в інстаграм, в тікток. Ми зараз насправді це давайте залишимо поки що трошки так закритим, але дуже круто, тому що Михайло Михайлович тримає руку на пульсі, це в тренді. І я скажу більше, що сьогодні соцмережам, я рахую, потрібно молодь навчати, як правильно себе поводити, тому що насправді в соцмережі сьогодні ми говоримо класно, все піднято, круто, але там є трошки темна сторона медалі, і ми буквально там вже декілька років над тим наблюдаємо, думаю, всі чули про якісь всякі групи, не тільки в Тіктоці, там в Фейсбуці, в Ютубі, в Інстаграмі, і деколи я їжджу по школам, розповідаю дітям, як я досягнув, як, на що варто звертати увагу, на який контент потрібно, можна ось так, не робіть всяких дурості там, і так далі. Тому я рахую, що... Ну, діти вже вас будуть слухати, я думаю, так? Ну, коли ти своїм показуєш своїм прикладом, так. Тому це важливо. Шкільна програма, насправді, давайте, знову ж таки, вернемося до того, що мені 36 років, і нас в школі не вчили, як комунікувати з соцмережами. Тобто ми фактично якесь таке, напевно, перше покоління, яке якраз було і посередині. Тобто ми не знаємо, до чого воно приведе, а наші діти зараз, вони вже без цього не уявляють свого життя. То, можливо, їх там потрібно трошки скерувати кудись. Ну так, звичайно, звичайно. Як дорослі люди, так. У вас сьогодні вже намічається виступ, так, потім вечірка. Збираєте величезну кількість блогерів, тіктокерів з усієї України. Тож розкажіть про це дійство. І що ви підготували для свого виступу? Сьогодні, чесно, організатори не ми. Мене запросили, я як запрошений спікер. У нас фактично запит сьогодні один і той самий. Рома, розкажи якісь лайфхаки, розкажи механіку, як потрапляти в рекомендації. Дуже часто я чую таке, що, Ром, дивись, я створив чи створила TikTok, залила відеоролик, набрав мільйон, а 10-15 відеороликів не беруть таких охватів, не мають таких цифр, я хочу так пустити. Підскажи, будь ласка, як це зробити. Тобто, сьогодні я підготував для виступу якраз механічні більше такі, знаєте, як roadmap, дорожню карту, що за чим потрібно зробити, щоб дійти до результату. А багато треба кроків зробити, таких, які людині, можливо, комусь легко даються, а комусь треба і попрацювати? В мене трошки інакше, напевно, до того бачення. Дивіться, в мене навчання пройшло більше 9 тисяч людей. Так. І ми в один момент зустрілися з такою ситуацією, що самої механіки людям потрібно відсотків на 20. 80 їм потрібна мотивація, їм потрібна підтримка оточуючих, друзів, рідних, тому що насправді я не думав, що є така велика проблема, але люди в якийсь момент здаються, розвертаються, тому що їх дійсно ніхто не підтримує. Я от, ну, ми рік на своєму досвіді вже переконались. Тому я вам скажу, що більше, як на мене, потрібна дисципліна. Тобто, якщо ти це візьмеш і будеш робити, якщо в тебе дійсно є ціль, до якої ти хочеш прийти, ти це обов'язково зробиш. Тих знань, що я дам, хватить аж з головою, але я рахую, що дисципліна перемагає талант. Ну і так, і звичайно, треба ж не зупинятися, тому що справді почали, побачили, як ось воно не так працює, можливо, це я не вдалий, може ще щось. Так, і людина залишає цю роботу. Якщо постійно-постійно, то можливо. Але в когось є більше таланту, хтось набирає величезні оберти, а хтось може і менше. Можливо, щось треба підказати десь. І на щось направити. Ви праві однозначно. Я люблю ще одну фразу говорити, я не талантливіший, чим ви. Ну, тобто, якщо ви берете для себе ставити кінцеву ціль, ви до неї йдете, обов'язково завжди є в чомусь якась загвоздка, в чомусь десь є якийсь камінець, у який йде якраз спотикання. Тому це все технічно розбирається. Нема. А ви боялися, що будуть якісь негативні відгуки, що люди перестануть дивитись, там ще щось? Можливо, хтось написав щось погане вам. Як ви взагалі до цього, до таких ставились? Це ціла в нас в навчанні в один момент появився цілий блок, ми запросили психолога, тому що ми
якось пропустили цей момент, що він настільки важливий, він у нас називається «Страх критики». Uh-huh. Хейт – це дуже велика проблема, ми чомусь чуємо постійно кожен день. Я до цього ставлюся взагалі нейтрально, тобто дійсно мене, я не знаю, що мене повинно зачепити, щоб воно було написано людьми. Я завжди ставлю лайк. Тобто на поганий коментар я завжди ставлю лайк. Я про це можу дуже довго розповідати. Чому після цього, як я відреагував лайком, більше нема коментів? Тому що ви ніколи не виграєте. Коли на тебе летить хейт, ти ніколи на цьому полі битви не виграєш. Це його поле. Не вв'язуйся. Ну, тобто, ти потратиш більше ресурсу, нервів, терпіння, всього, ти потратиш час, ти ніколи там не виграєш, він до цього готовий. Він, в нього зараз ціль тебе розбалансувати, зачепити, втупити, треба. Та навіть вже навіть і не зачепити, зачепити він тебе. Просто не звертай на це увагу і все. Ну, я в мене кажу, це вже так, ви такі витривали вже. Хоча перших, коли я починав 3 роки назад, перші 3 коментарі ще на той момент в Фейсбуці, я прям бігав по офісу і сказав, кажу, найдіть мені тих людей, хто це написав. Але коли воно вже перетікає в роботу, а особливо в ту роботу, від якої ти отримуєш задоволення, там збити тебе з сідла, як я говорю, ну вже ну, а ви ж потім, можливо, загальний коментар якийсь пишете, чи ні? Ну, все одно ж ти хоч якось реагуєте. Дивіться, насправді, для мене, як для блогера, погано, коли про мене мовчать. Угу. Тобто це вже такий трошки маркетинг 21-го року. Неважливо сьогодні, що пишуть, важливо, щоб не мовчали. Коли не мовчать, тоді йде твій ріст, рух і так далі. А з другої сторони, я не хочу на них тратити стільки часу. Ну, тобто, дивіться, я вже якусь роботу зробив, якщо вони, хейтери, люди зупиняються на якихось там 30 секунд, хвилину, дві, тратять час замість того, щоб приділити їх своїм рідним, близьким, друзям, вони пишуть 2 хвилини, щоб тебе вкусити, нащо я буду їм підігрувати? Ну, так, так. Тут вони я потратили, потратили. Абсолютно. А ще зверніть увагу, дуже важливо, глядачам теж буде маленький лайфхак. Запам'ятайте, коментарі – це реакція крутіша, ніж лайк. Тобто коментарі – це топливо, це паливо для руху вашого відео посту вверх. Це реакція, яка дуже класно оранжирує ваш контент. Тому радійте, коли вас чим більше використовуєте це для себе, радійте, чим більше коментарів, тим більше людей бачить ваш пост. Романе, от взагалі вільний час і блогерство або тіктокерство взагалі кажуть, це несумісні речі, тому що багато треба приділяти уваги. От розкрутці там, викладці і взагалі всьому ідеї знаходити, жити цим, так? А як же тоді? Чи ви розмежували своє життя і життя там? Чи воно у вас одне за іншим чіпляється? Ні, воно розмежоване, чітко розмежоване, не в користь особистому. Угу. Тому що фактично я не працюю, всі знають тільки в неділю. В неділю я не беру, у мене телефони всі лежать без звуку, іменно неділю, а все решта 24/7. Ваші родичі, як вони витримують? Привикли. Вони знають, що це треба, чи вони вас просто так підтримують таким чином? По-перше, підтримують, по-друге, давайте будемо відверті, воно в якийсь момент дає хороші плоди. І всі це бачать. Ну, це сьогодні вже як робота, ми це розуміємо. Знаєте, як я говорю дуже часто на виступах, що ми сьогодні знаємо, до чого веде популярність в соцмережах. Ми знаємо, що це впізнаваність, це рекламні інтеграції, будемо відверті, це хороші заробітки. Так, а вам, у вас хороший зараз заробіток? Достатньо, щоб, ну, родина на увазі... щоб родина мені виділяла один вихідний день щоб не чіпали, неділю. Так? Щоб вони сказали, дуже раді, добре, що ти добре, знали. Займайся далі, не будемо тебе чекати. Так. Тобто, тут що виходить? Виходить, що так з кожного дня зранку прокидаєтесь і думаєте, так, увесь тиждень, з чим наповнювати, як втриматись і як підвищити результати, так? По-перше, так, але в мене трошки вже і інакша позиція, тому що я керівник, як рекламного агентства, тому вже є команда. Насправді я рахую, що мій успіх на 80% – це заслуга команди, тому що одному це би було все важко зробити.
День дуже розпланований, велика кількість прямих ефірів, зйомок постійних, попри це все ще другі соцмережі, такі як Інстаграм, Ютуб, і постійні програми, передачі і так далі. Але завдяки команді ми це все можемо робити спільно і продуктивно. А що ви робите? От який ваш контент? Ну, що ви для себе виділили? Як керівник, ну як я вже можу щось робити? Я вже все своє зробив 2-3 роки назад. Ага, тобто ви тепер керуєте, розподіляєте обов'язки. Так, але все рівно є, я себе так називаю, як випускний редактор. Тобто дуже багато контенту, який публікується для наших клієнтів, учнів, мій, все рівно проходить мій контроль в кінці, тому що ну, я це люблю. Я горю тим, я люблю креативити, створювати. Ну і останнє питання, яких помилок люди допускаються, от коли вони вже зайшли кудись, от що їм, ну я маю на увазі, от чи будь-які мережі, будь-які. Які помилки? Найвразливіші, про які можна було би сказати, от люди, ну не робіть, не треба ні в якому разі. Перше, це 100% пропрацюйте, воно дуже сильно впливає, страх камери. Страх камери, тому що людина хоче, вона заходить перший крок і все, починається, забули текст, не можемо, пропрацюйте це. Я сам над цим працював 3 рази, і театральна школа «Чорний квадрат», і театральні курси, і курси телеведучих, тобто робота з камерою – це інвестиція в себе, і це те, що дозволяє тобі запускати свій блог, робити його класним, крутим. Друге, виключте, не люблю шаблонні фрази, але оцей синдром самозванця виключте. Ви знаєте все, ви щось любите, ви чимось займаєтесь, у вас є хобі, вийдіть і розкажіть. На сьогоднішній день соцмережі – це якраз вільний прояв себе, своїх талантів, вмінь і так далі. І третє, в нас такий самий теж момент, який дуже багато збиває людей з пантелику – це страх хейту, про який ми проговорили, страх критики. Друзі, не зважайте взагалі на це уваги, робіть те, що ви собі намітили, йдіть до своєї цілі і не дозволяйте комусь збити вас з них. І ще пам'ятайте, що 70% хейту – це люди, які заздрять, тому що ти робиш те, що хочу я, але я сижу на дивані, мені так легше, простіше і краще, тому давай я тобі щось зроблю, щоб тобі було неприємно. Забудьте про це напевно, 3 таких пункти, з яких почнете і все у вас вийде. Ну ось такий неймовірний Роман Грицюк був сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що приїхали, прийшли, справді дали таку купу цінних рекомендацій. Я так сподіваюся, що нашим глядачам це допоможе стати на якусь, навіть на свій шлях, знайти свою дорогу. Медійно. Медійно, звичайно. Дуже вам дякую. Дякуємо вам, а ми зустрінемось за декілька хвилин.